Селям алейкум, доброго ранку. Ви дивитесь програму «Саба» на телеканалі АТР. Для вас у студії працює Сейтумер Сейтумеров. Сьогодні ми у цьому блоці будемо обговорювати прийняття вчора закону про мову, як прийняття цього закону буде впливати на наше життя. Спробуємо дізнатись, які зв'язки має українська та кримсько-татарська мови. Але перед тим, як завжди, ми почнемо наш ефір з нашої постійної рубрики «Кырымда хасы». Давайте подивимось цей ролик.